Завдання із теми «Національно-визвольна війна українського народу проти Польщі» постійно присутні в зовнішньому незалежному оцінюванні. Ось перед вами одне із таких завдань. У якому уривку з історичного джерела вказано привід до національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини XVII століття? Щоб розв'язати дане завдання, не обов'язково вичитувати всі історичні джерела, представлені у варіантах. Достатньо лише згадати, з чого почалась національно-визвольна війна, і ми відразу побачимо правильний варіант відповіді. Але давайте звернемо з вами увагу на те, що у нас запитують не про причини війни, а конкретно про привід. Згадуємо з вами, що привід, на відміну від причини, це зазвичай якась одноразова дія, яка стає поштовхом до події, для якої вже були свої причини. Причини ми пам'ятаємо, так? У цей час надзвичайно ускладнюється ситуація в соціально-економічній сфері. Внаслідок зростання в Україні землеволодінь польської шляхти селяни починають втрачати землю і стають кріпаками. Також значно погіршується становище міщанства, реєстрових козаків. І взагалі критичним було становище в національно-релігійній сфері. Усіляко обмежувались можливості українців уживати рідну мову. Один за одним в Україні з'являються католицькі костьоли, монастирі, єзуїтські колегіуми. І продовжуються утиски православних. Це з вами наші причини. Якщо ж ми говоримо про привід, то безпосереднім приводом до повстання стала особиста кривда, завдана Богдану Хмельницькому дрібним польським шляхтичем Чаплинським, який зі своїми слугами зруйнував та пограбував родинний хутір Хмельницького Суботів. До смерті забив малолітнього сина і захопив його дружину. Всі звертання Хмельницького до польського суду, навіть до самого короля, закінчились безрезультатно. Чаплинського так і не було покарано, а Богдан зазнав нових утисків. Не знайшовши справедливості в офіційних властей, чигиринський сотник дедалі більше схиляється до думки про повстання. Незабаром він тікає на Січ, де під його керівництвом козаки в січні 48-го року вигнали урядовий гарнізон і обрали Хмельницького гетьманом. З цього моменту Запорізька Січ стала центром збирання повстанських сил, базою для розгортання визвольного руху. І саме так особиста драма Хмельницького, яка була епізодом трагедії поневоленого українського народу, стала тією іскрою, з якою розгорілося полум'я Великого повстання. Отож, знаючи про особисту образу Хмельницькому, яку наніс Чаплинський, ми відразу можемо з вами визначити нашу правильну відповідь. Тобто варіант Г. Уся перша війна почалась через Чаплинського, який, незважаючи на те, що я мав привілей короля, відібрав у мене хутір та ще й мені погрожував смертю, і увесь цей вогонь спалахнув через нього.